Писанкарство навчає переселенка з Харкова Анна Баранова. Майстер-класи проводить для дітей і дорослих, показує, як зробити крапанку. Це просто ми капаємо, не поспішаємо, чекаємо, щоб трошки парафін загуст. Майстриня приїхала до Кропивницького у перший день війни. Відтоді проводить майстер-класи ледь не щодня. Жінка переконана, попри війну, треба зберігати традиції українського народу. Перед Великоднім зазвичай пишемо писанки, прикрашаємо яйця, готуємось. І тому я і спланувала, і запропонувала провести серію майстер-класів для тих, хто хоче навчитися хоч трішечки цьому, для того, щоб зустріти свято якось, як прийнято в нашій країні, як робили наші бабусі, прабабусі і сотні років тому. До майстер-класу долучилось десяток охочих. Кропивничанка Марина крапанку виготовляє вперше. Каже, творчий процес заспокоює розум, а ще на часі згадувати народні традиції. Це історія, це традиції, їх треба пам'ятати, відновлювати навіть, бо деякі забуті, ми ними не користувалися. Історія – це важливо. Знаючи історію, твориться майбутнє. Майстер-класи з писанкарства Анна Баранова проводитиме до Великодня. Аби долучитися до них, варто зареєструватися за номером, що ви бачите на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.